ефірі спецвипуск новин у студії Анна Панова. У центрі Києва тривають сутички, є загиблі та поранені. Про головне стан на четверту дня далі у прямому ефірі. Віктор Янукович висловив співчуття родинам загиблих під час подій на вулиці Грушевського у Києві. Цитата. «Висловлюю превеликий жаль з приводу загибелі людей у конфлікті, спровокованому екстремістами від політики. Мої щирі співчуття сім'ям загиблих. Ще раз прошу людей не піддаватися на заклики політичних радикалів. Ще не пізно зупинитися і врегулювати конфлікт мирним шляхом. Ще раз закликаю опозицію сісти за стіл переговорів і зупинити протистояння. Я проти кровопролиття, проти застосування сили, проти розпалювання ворожнечі та насилля. Прошу людей повертатися до домівок. Ми повинні відновити в Україні мир, спокій і стабільність», – сказав президент. Медики наразі підтверджують смерть двох учасників сутичок на Грушевського. Зазначу, що в деяких ЗМІ та в соцмережах говорять про 4 або 5 загиблих. Тим часом лікарі спростовують поширену раніше інформацію про смерть людини через падіння з колонади стадіону «Динамо». То у нас є тільки інформація, було звернення тільки по 2 випадкам, по яким констатована смерть. Не 3-го, не 4-го випадку, тобто ті всі, та вся інформація, яка лунає в ефірі, я її сам чув, тобто у нас підтвердження немає цього. І ці хвилини триває зустріч Віктора Януковича із лідерами опозиції Арсенієм Яценюком, Віталієм Кличком та Олегом Тягнибоком. Окрім президента та лідерів опозиції, присутні секретар РНБО Андрій Клюєв, міністр юстиції Олена Лукаш та радник президента Андрій Портнов. Зараз ви бачите кадри з цієї зустрічі. Ми чекаємо інформації про її результати. Щойно про них стане відомо, одразу перекажемо вам. За новою хвилею протистояння між Беркутом та протестувальниками спостерігає Євген Онопрієнко. Він уже кілька годин на варті і зараз із нами на прямому зв'язку. Євгене, годину тому ти розповідав, що лідери опозиції пробували переконати людей там біля барикад розійтися або принаймні повернутися на Майдан. Як бачимо, не переконали. Так, звичайно, не переконали. І я б ще хвилину тому хотів сказати, що тут майже нічого не змінилося, але, можливо, ви навіть можете це бачити у правому куті вашого екрану. Зараз помітно, або може вже не помітно, але близько півхвилини тому було помітно, як правоохоронці застосували воду. Була помітна просто величезна... От і зараз її я бачу, власне, не знаю, як ви, але я бачу великий струм води. Окрім того, звичайно, як і годину тому, величезна стіна чорного диму, це димлять та горять покришки, їх продовжують сюди підвозити на автівках. Їх дуже швидко розвантажують, несуть до самісінького центру. Мені вдалося підібратися ближче до барикад. Що там за цією чорною завісою, ну, практично не можна побачити. Чи є там правоохоронці, чи ні, важко оцінити. Лише це можна зрозуміти по одиноким вибухам, які протягом цієї години лунають. І ось постріли також, можливо, ви навіть також їх чуєте зараз. Люди обороняються як можуть, вони у багатьох з них дерев'яні конструкції, якісь палиці у руках, вони обороняються щитами. Ще буквально на наших очах зняли ось тут плакат, рекламний плакат, та віднесли, знову ж таки, на наших очах віднесли кудись туди ближче до центру подій. Ми поспілкувалися з медиками, але навіть вони не можуть оцінити кількість постраждалих за останні хвилини, за останні години. Тому ось така ситуація. Ми слідкуємо за подіями. Атак Беркута не було. Ну і, власне, вода продовжує бігти. Як я бачу зараз, то струм, він став більшим, на мою думку. І ми бачимо вогонь. Це вогонь від тих гумових покришок, які палають, які сюди продовжують привозити. Так, натовп не розходиться, звичайно, Аня, ти питала, чи розходиться натовп, звичайно ж, ні, вони продовжують тут залишатися, і ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій, повідомимо вам про нові обставини, знову ж таки, або протягом цього ефіру, якщо буде щось змінюватися, або за годину. Дякую, колего, будемо чекати. Це був Євген Онопрієнко із Європейської площі.
І далі нагадаємо хронологію подій останніх годин. У півдні бійці Беркуту перейшли у наступ. Це сталося після того, як протестувальники почали кидати коктейль Молотова і кілька спецпризначенців загорілися. Беркут почав розбирати барикади і відтіснив мітингувальників на кількасот метрів. Ті мусили відступити ближче до Майдану Незалежності. Правоохоронці не стали йти далі, зайняли позиції на вулиці Грушевського біля готелю Дніпро. Мітингувальники невдовзі теж повернулися на Європейську площу. В бік Беркуту летіло каміння і коктейлі Молотова. Беркут почав відстрілюватися. Серед людей є поранені. Їм надають медичну допомогу просто на місці. На площі постійно чергує понад десяток карет швидкої. Протестувальники підпалили гору покришок. Вулицю Грушевського затягло чорним димом. Є інформація, що спецпризначенці захопили і розгромили тимчасовий медпункт майданівців. Це була вже друга атака Беркута сьогодні. Першу здійснили о 8 ранку. Зазначу, ніч на Європейській площі минула доволі спокійно. А що відбувалося із самого ранку? Репортаж Валентини Левицької. Ніч біля стадіону «Динамо» пройшла напружено, але відносно спокійно. Протестувальники стояли навпроти Беркуту і стукали у металеві щити. Вже розвиднювалося, було близько 8 ранку, аж раптом Беркут пішов у наступ на імпровізовані барикади. Протестувальники відступають до Європейської площі, спецпризначенці тіснять їх ще далі на Хрещатик. У запалі погоні дістається і нашим журналістам. Атака Беркуту тривала буквально кілька хвилин, потім вони повернулися на свої попередні позиції. Повернулися і мітингувальники, їх стало більше. На Європейську приїжджають швидкі. Серед мітингувальників є поранені. Лікарі надають їм допомогу просто на площі. Важких одразу ж увозять. В одній з машин, кажуть медики, тіло загиблого чоловіка. Втім, за даними медиків, помер він ще до атаки Беркуту. Вже встановлено, це житель Дніпропетровська Сергій Нігоян. Він був одним з охоронців Майдану. За версією протестувальників, його застрелили з вогнепальної зброї. Говорять навіть, що це міг бути снайпер. В міліції це заперечують. Працівники міліції, військовослужбовці внутрішніх військ на охороні громадського порядку не мають вогнепальної зброї. Це потрібно чітко розуміти, це регламентовано нашими документами. Ті спецзасоби, які вони використовують для відстрілу еластичних куль, вони не смертельної дії. Ніяких снайперів там немає. Причину смерті зараз з'ясовують судмедексперти. Сьогодні ж міліція підтвердила інформацію про ще одного загиблого на Грушевського. Ми маємо повідомлення про два загиблих чоловіка. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група, працює судово-медичний експерт, хоча роботі правоохоронців заважають, намагаються заблокувати, але все одно робота продовжується. Завдання судово-медичного експерта встановити і час, коли настала смерть. Так, це, як нам говорять, чи смерть настала набагато раніше. Завдання встановити характер тих тілесних ушкоджень і що саме спричинило смерть. Генпрокуратура підтвердила факт вогнепальних поранень обох загиблих. Проте хто міг завдати цих поранень, не йдеться. Правоохоронці проводять розслідування, а тим часом близько 12-ї дня Беркут вдруге пішов на штурм. І знову над Європейською площею столиці звук сирен швидкої. Є поранені. Вони побігли за нами, всі почали падати. От вони біли і били всіх, хто падали. Надавати допомогу у польовому лазареті на Грушевського вже неможливо. Беркутівці розгромили його під час штурму. Приміщення інституту історії, знаходився медпункт, надання першої допомоги потерпілим. Я зараз хірург, оказував допомогу потерпілим, зашивав рану на голові. В цей час летіло дві гранати з вогнем газом. Дівчата почали розбігатися, моя дружина працює комендантом в цьому приміщенні. Ми забрали потерпілого хірурга, завели до неї кімнату. А він почав бігати по кабінету і розганяти людей. Мітингарі підпалили десятки гумових шин, вулицю Грушевського та Європейську площу накрив чорний сморід. Аж ось на вулиці Грушевського просто за спин Беркуту показався БТР, який спробував посунути в бік барикади протестувальників. Мітингарі вистроїли ланцюги самооборони. Втім, броньована машина зупинилася і згодом відійшла вглиб урядового кварталу. Силовики відступили на свої попередні позиції за спалені автобуси. Протистояння триває. Валентина Левицька, Дмитро Казанцев, Євген Онопрієнко. Новини, телеканал «Інтер».
Ось як у МВС пояснюють, чому сьогодні зранку «Беркут» перейшов у наступ. У відомстві отримали інформацію, що протестувальники начебто будуть використовувати в коктейлях Молотова небезпечну речовину, яка викликає хімічні опіки. Ось що заявив речник МВС. З'явилася інформація про те, що планується використання додаткової якоїсь речовини до тих коктейлів Молотова, якими закидують працівників міліції, і яка буде спричиняти дуже важкі хімічні опіки. Зараз каністри з цією речовиною вилучені, вони направлені на дослідження, ми з'ясуємо, що це саме є. І міліція звертається до громадян із проханням утриматися від участі у масових акціях, які переросли у заворушення. Правоохоронці кажуть, є ризик отримати тілесні ушкодження. В організаціях, розташованих у центрі міста, неподалік Майдану Незалежності і вулиці Грушевського, оголосили короткий робочий день. Працівників відпустили додому. І сьогодні Кабінет міністрів розширив кількість спецзасобів, дозволених для використання правоохоронцями. Тепер для охорони громадського порядку можна використовувати також аерозольні гранати «Дрейф-2», світлозвукові полум'я «М», «Факел-С» та «Заряд-2», а також ручні димові гранати «Сирень-3». Крім цього, Кабмін дозволив застосування водометів при температурі повітря нижче нуля. Зазначу, що попри силове протистояння біля урядового кварталу, Кабмін сьогодні працював у звичайному режимі. Ідемо далі. На Майдані Незалежності готуються до подальшого протистояння. Зараз там знаходиться наш кореспондент Михайло Колесніков. Михайле, що там відбувається, як налаштовані люди? Ганно, мітингарі на Майдані Незалежності налаштовані радикально, вони готові перейти до оборони. Ось тут неподалік від нас, біля стели Незалежності, вони розливають запалювальну суміш по пляшках, тобто готують коктейль Молотова. Порожні пляшки у коробках зносять зі всіх сторін інші активісти. Ну, а потім їх передають до барикад. Біля барикад велике скупчення охорони Майдану, вони посилюють барикади, добудовують різні конструкції, які повинні завадити руху підрозділів силовиків. Вони зносять туди каміння, бруківку. На пішохідний міст, який знаходиться над вулицею Інститутською, також зносять горки, створюють там горки бруківки, яку вони кажуть, що будуть кидати в разі потреби на голови працівників МВС. Ось що вони кажуть. Поки що стоїмо тут. Далі не знаю. Буде штурм, не буде. То не вистачить. Зараз буду шукати щось інше. На всякий випадок. Всякий випадок. Краще перестрахуватися лишній раз, чим не дострахуватися. Воно затримає. Якби, я думаю, що воно дасть змогу для обдумання і їм, і нам. Це дуже прекрасно. Якби хочеться, щоб вони зрозуміли і ми. Не хочеться кровопролиття, хочеться спокою. Також закриваються приватні та державні установи, які знаходяться на території, власне, за барикадами. Багато хто з працівників вже пішов додому. Ми бачили працівників парламенту, які прямували по вулиці Інститутській на метро додому. Ну і оцей от торговий центр, який знаходиться поруч із нами, сьогодні там не працюють майже всі крамниці та кафе. І також на Майдані за останні кілька годин поменшало жінок. Дякую. Це був Михайло Колесніков. Він на інформаційній варті на Майдані Незалежності. Там посилюється напруга і активісти готуються оборонятися. Декілька тисяч прихильників влади зараз мітингують у Маріїнському парку. На території наметового містечка працюють польові кухні, люди гріються біля вогнищ. Чути постріли, що лунають із боку Європейської площі. Люди підходять до міліціонерів і висловлюють їм свою підтримку. Моя душа болить за тих мальчишек, которые из-за этих подонков страдают и свою жизнь, и за меня. Я еще пойду и стану возле них, потому что этого делать нельзя. Я хочу, чтобы у нас в Киеве был мир, стабильность. И кто придет в Киев, приезжает, гости, извините, пожалуйста, вы с добром приезжайте, добро пожаловать. Если с мечом приезжайте, знайте, что получите отпор. Про ситуацію в країні українські чиновники поінформували послів іноземних держав. Із ними зустрілися міністр закордонних справ Леонід Кожара, а також керівники Міністерства юстиції, внутрішніх справ, Служби безпеки і Генпрокуратури. Іноземним дипломатам показали відео подій на Грушевського 19-20 січня, а ще назвали прізвище двох іноземних громадян, яким заборонили в'їзд до України через участь в акціях протесту. Це американець Пальмер Чарльз Стюарт, який організував біля столичної мерії показ документального фільму «Майдан. Народ вимагає повалення режиму». А ще польський політик Збігнєв Буяк. Такі ж санкції попередили в СБУ, застосують і до інших іноземців, які братимуть участь в акціях протесту.
Призываю вас довести своим соотечественникам информацию о возможных последствиях в случае их пребывания в местах проведения массовых акций, а тем более участия в них, а также просьбу не осуществлять действия, которые могут быть квалифицированы как вмешательство во внутренние дела Украины. І вже є реакція на події в Україні верховного представника ЄС Кетрін Ештон. Єврокомісар сьогодні заявила, що потрібно негайно припинити будь-які сутички. Я різко засуджую ескалацію насильства під час подій, які сталися вночі у Києві і призвели до жертв. Повідомлення про смерть кількох демонстрантів серйозно непокоїть мої співчуття тим, хто постраждав. Усі насильницькі дії необхідно негайно припинити та швидко розслідувати. Закликаю владу та опозицію до щирого діалогу на найвищому рівні. Генсек НАТО Андерс Фог Расмусен занепокоєний подіями в Україні та закликає до переговорів. На його переконання важливо, щоб усі сторони брали участь у реальному діалозі, виявляли стриманість та уникали подальшої ескалації. Я надзвичайно стурбований драматичними подіями в Україні та повідомленнями про кілька смертей у Києві. Я різко засуджую застосування насильства. Воно не може бути відповіддю на політичну кризу. Украй важливо, щоб усі сторони проявили стриманість і уникали подальшої ескалації. Голова Європейської комісії також закликав владу України і опозицію зупинити ворожнечу і сісти за стіл переговорів. Жозе Мануель Барозу занепокоєний подіями в Україні. Він каже, Брюссель продовжує стежити за ситуацією, а також думає про можливі кроки з боку ЄС, які позначаться на стосунках із Україною. Ми шоковані останніми новинами з України про смерть протестувальників. Висловлюємо наші співчуття родинам загиблих. Ми закликаємо усі сторони утриматися від насилля і особливо підкреслюємо фундаментальну відповідальність влади за налагодження діалогу з опозицією. Ми по-справжньому стурбовані тим, куди ці події ведуть Україну. Також ми продовжуватимемо пильно стежити за ними та оцінювати можливі дії з боку ЄС та наслідки для наших відносин. Свою заяву щодо загострення ситуації в Україні ухвалила і російська Держдума. Депутати закликали західних політиків не втручатися у внутрішні суверенні справи України. А ще відзначили, що за події в Києві відповідальні не лише опозиціонери, а й західні політики, які виступають на їхніх мітингах. Далі цитата. Дії протестного руху набувають зростаючого масштабу та агресивнішого характеру. По суті, мають місце спроби повалення легітимних інститутів влади в країні силовим шляхом. Ситуація в країні дестабілізується, є постраждалі як серед протестувальників, так і серед співробітників правоохоронних органів. Шкода, що все це провокують і використовують представники опозиції, які цинічно називають себе прихильниками демократії. До Києва планує приїхати єврокомісар з питань розширення та політики добросусідства Штефан Фюле. Про візит поінформував його представник Петер Стано. До Києва Фюле прибуде 24-25 січня. Він хоче зустрітися з владою, опозицією та представниками громадянського суспільства і обговорити з ними останні події в країні. І повертаємося до збройного протистояння у центрі Києва. Знову з нами на зв'язку Євген Онопрієнко. Він бачить усе, що відбувається на вулиці Грушевського. Євгене, що змінилося за останні 20 хвилин? Що змінилося? Я 15 хвилин десь тому розповідав вам про те, що було застосовано воду. Зараз протягом цих 15 хвилин її струму не було помітно. Задля чого вода була використана, незрозуміло, бо якщо правоохоронці хотіли загасити полум'я, то їм це не вдалося, і воно зараз, ми бачимо, лише збільшилися клуби диму. Якщо, можливо, проти людей, не знаю, то це знову ж таки не допомогло, люди продовжують стояти. З цього боку ще, що я помітив, це те, що тут дуже багато карет швидкої допомоги, і це швидше добрий знак, це значить, що просто постраждалих за останній час не було, тому вони знаходяться у черговому режимі. Ну і зараз, можливо, ви навіть бачили, да, за моєю прямо там, у центрі найгучніших подій, лунали феєрверки, і це також така собі зброя. Ми продовжуємо тут слідкувати за розвитком подій, повідомимо за годину, як будуть розвиватися вони тут. Дякую. На зв'язку був Євген Онопрієнко, він працює на Європейській площі. І найяскравіші кадри сьогоднішніх сутичок на Грушевського про події останніх годин ми підготували для вас. Дивіться далі без коментарів.
Закрой. Убери крышу, убери вообще. Наразі все. Наші журналісти продовжують збирати для вас свіжу інформацію. Наступний спецвипуск плануємо на 5-ту годину. Як розвиваються події, яка реакція на них в Україні та світі, дізнаєтеся першими і Зінтором. До зустрічі.